13:30 на годиннику в ефірі Суспільного мовника Хмельниччини інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Капітально відремонтоване хірургічне відділення відкрили сьогодні у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Його оформлення здійснено за допомогою всеукраїнського благодійного проєкту «Кольоровий світ дитинства». Про це розповіла головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня. За її словами, ремонт відділення розпочали у 2018 році. На це з міського бюджету взяли понад 1 600 000 гривень. На відкритті капітального відремонтованого хірургічного відділення працює наша знімальна група. Подробиці дивіться у випусках новин о 17 та 19. 206 нових євроконтейнерів для сміття закупили у Хмельницькому. Про це нам розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. Контейнери призначені для твердих побутових відходів. Баки старого зразка мають ємкість 0,75 метрів кубічних, а нові – 1,1. Тобто вони вміщують більший об'єм. Цього року з міського бюджету виділені кошти в сумі 2 мільйони гривень. За ці кошти закуплено, проведено тендер, відбувся тендер, є переможець, який вже на сьогоднішній день здійснив поставку на підприємство, 206 контейнерів. Ціна одного контейнера – 9606 гривень. Контейнера на сьогоднішній день знаходяться на підприємстві. Силами працівників підприємства ми здійснюємо їх збирання, оскільки вони абсолютно в розібраному стані. Думаю, найближчі 2 неділі ми проведемо їх в належний стан і будемо роздійснювати, розставляти по місту. Олександр Зімін додає, до початку вересня контейнери планують розташувати по місту. Як ви бачите на екрані, працівники спецкомунтрансу зараз збирають євробаки. Розповідають, аби прикрутити усі деталі до контейнера, треба близько 1 години часу та 2 людей. Адже такий контейнер має вагу більше 100 кілограмів. Наразі вони зібрані частково. Прийшли в розібраному стані, в пачках по 5 штук, комплектуючі до них були окремо. На сьогоднішній день працівники здійснюють їх збір. Складаються з декількох частин. Це колеса, це кріплення, на яких в подальшому здійснюється вивантаження, плюс ставиться скоба з пружиною для самої кришки, щоб вона могла закриватися і утримуватися на місці. 320 саджанців павлонії на 0,5 гектарах експериментальної плантації висадили працівники Сковородонецького лісництва. Про це розповів головний лісничий державного підприємства Старокостянтинівське лісове господарство Ігор Бородій. За його словами, на батьківщині у Китаї дерево за 5 років може вирости до 20 метрів. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. Павловнію, або його ще називають алюмінієве дерево, використовують у деревообробній та мебловій індустріях, каже Ігор Бородій. Чи можливо таке в Україні, покаже цей експеримент. У порядку проведення експерименту на нашому підприємстві було закуплено таку породу, як павлонія. Ми в Сковородецькому лісництві підібрали площу пів гектара вільну, на якій створили дану плантацію для того, щоб впровадити її в подальшому виробництво. Особливості цієї породи, яка родом із Китаю, свідчить про те, що вона, можливо, буде цікавою для подальшого промислового виробництва. За словами Ігоря Бородія, насіння павловнії йому презентував його колега з Івано-Франківщини. Взяли насіння у колег і ми виростили в себе на підвіконні. Досить вдалий появився посадматеріал. Не прийнялося лише 8% із усіх посаджених саджанців, каже Михайло Войтко. Схема розміщення даних сіянців була через 4 метри, 4 на 4. От було висаджено на цій території 320 сіянців. От, прижилося, як ми вже бачимо, десь більше 90% сіянців. Було там, невеличка частина була доповнена культур, тому що кліматичні умови трошки була, потягнула жара. Для поливу павловнії лісівники за 2 кілометри від села Сковорідки привезли бочку з водою. Легка деревина і вона використовується в мебловій промисловості. Це, що ми так знаємо з даної інформації. От, надіємося, що вона в нас теж приживеться і буде гарний приріст. За словами Михайла Войтко, деревина з павловнії на 30% легша за традиційні деревини. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Французьку комедію із позначкою 16+ демонструватимуть «Просто небо» у мистецькому дворику обласного центру. Про це повідомила заступник начальника міського управління культури і туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. За її словами, покажуть стрічку Філіпа де Шеврона «Божевільні сусіди». Кажуть, комедію демонструють вперше. Це історія передвиборчих перегонів одного з кандидатів у депутати і перепитій на його шляху. Показ фільму відбудеться 2 серпня о 21:30 у мистецькому дворику. Вхід вільний. Загалом за 2 роки існування відкритих показів у мистецькому дворику – це 8-й фільм, який тут покажуть. Сюжет фільму дійсно дуже цікавий і десь, можливо, співзвучний з подіями, які проходили в Україні, мали місце. Це насамперед вибори, і мова йде про одного з кандидатів, якого мають обирати, і він в своїх дебатах не знає вже, що, чим заінтригувати своїх виборців майбутніх, і говорить про те, що він за те, щоб емігранти надати більше їм прав і в якості підтвердження своєї думки запрошує навіть до себе додому цих же емігрантів. І цікавий сюжет, тому що буквально на наступний ранок до нього вже заходять гості. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!